вітаю в ефірі новини на ЮА Миколая. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. Ситуація з захворюваністю на COVID-19 в Миколаївській області. Плюс 3 випадки за добу серед інфікованих лікар. Відкрити торгівлю з таким гаслом під міськрадою мітингували підприємці. Медичне оснащення обласної клінічної лікарні поповнилося апаратом штучної вентиляції легенів та монітором пацієнта. На Миколаївщині зафіксовано 3 нові випадки коронавірусної хвороби. Це чоловіки віком більше 50 років. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу із протидії коронавірусу Валерія Котовська. В Миколаєві додалася одна особа, це чоловік, якому більше 50 років. Також в Доманівському районі 2 особи, це люди, яким більше 70 років, і всі ці особи – це чоловіки. Якщо брати більш детально по іншим районам та містам, то місто Миколаїв – 50 осіб, місто Южноукраїнськ – 39 осіб, місто Первомайськ – 11, Арбузинський район – 6 осіб, Братський район – 3 особи, Вознесенськ та Вознесенський район – 42 особи, Врадіївський – 25, Доманівський – 58, Казанківський, Миколаївський та Снігурівські райони – по одній особі, Новоодеський – 38, Кривозерський – 5 осіб. Також одужало на сьогодні вже 7 осіб, тобто всього кількість осіб, які одужали, складає 109 осіб. Померло на сьогодні 7 осіб, тобто за цю добу нових летальних випадків не зареєстровано. На самоізоляції із безсимптомним перебігом хвороби знаходиться лікар Миколаївського обласного онкологічного диспансеру, в якого цієї доби діагностували COVID-19. Про це розповів головний лікар установи Максим Безносенко. У нас повинна бути хвора, яка повинна була лікуватися у нас в закладі, проводити хіміотерапію. Їй була запланована планова госпіталізація. Він її оглянув, направив на госпіталізацію і назначив, так як госпіталізація, аналіз на ковід. Після того, як вона здала, йому повідомили, що вона позитивна. Лікарський склад, який контактували з цим лікарем, і медсестринський склад був сьогодні обстежений. Всі аналізи контактні особи здали сьогодні. Результати цих аналізів стануть відомі до понеділка, додав Максим Безносенко. В Україні стартує другий етап послаблення карантину. Протягом місяця поступово відкриватимуть малий та середній бізнес. 12 областей до послаблення карантину не готові, зокрема й Миколаївщина. Запустити транспорт не дозволяє велика кількість хворих. Як пояснили в Кабміні, послаблювати карантин можна, якщо протягом тижня на кожні 100 тисяч населення буде не більше 12 нових інфікованих в день. В такому випадку можна буде відкрити готелі та церкви, а також проводити спортивні змагання, за умови, що в одному місці буде не більше як півсотні людей. Можуть поступово повертатися до звичного життя 13 регіонів, підрахували в Кабміні. Це Вінницька, Житомирська, Запорізька, Івано-Франківська, Кіровоградська області. Транспорт мають право запустити і на Львівщині, Одещині, Сумщині. Відповідають вимогам другого етапу виходу з карантину в Тернопільській, Харківській, Херсонській, Черкаській та Чернігівській областях. Там, окрім міського транспорту, можуть відновити роботу і приміські перевізники, але їм не дозволяють виїжджати за межі області. Нагадаємо, Миколаївщина не потрапила в список областей, які готові до переходу на наступний етап адаптивного карантину. Загалом, за минулу добу в Україні коронавірус підтвердили в 442 людей. Кожен п'ятий – медик. Від початку пандемії загалом маємо понад 20 тисяч тих, хто інфікувався офіційно. Близько третини пацієнтів вже одужали. Померли 588 людей. Протягом доби найбільше нових випадків у Львівській та Чернівецькій областях. Підприємці, які реалізують власноруч вирощену городину, м'ясо на щотижневому ярмарку на вулиці Колодязній, що у центральному районі міста, сьогодні зібралися під мерією з вимогами відкрити торгівлю. Можемо
Світлана Башмакова, пенсіонерка, живе в селі, займається тваринництвом, реалізує м'ясо свиней. Разом з іншими підприємцями прийшла на мітинг з вимогою відкрити ярмарок на вулиці Колодязній, який поки не дозволяють відкрити через карантин. Говорить, що реалізує свою продукцію давно. Спочатку карантину торгувати припинила, що вплинуло на сімейний бюджет. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб нам розрішили торгувати. Всі ринки відкриті і ми хочемо торгувати. Ми вже 2 місяці, ми працюємо вдома і в сараях, і на городах, ми вирощуємо самі. І торгуємо один раз у тиждень до 12, півдня торгуємо. Можливості нам говорять, щоб ми йшли на другі ринки. Можливості немає в нас на другі ринки, тому що там всі міста кругом зайняті. І вони торгують там перекупщики кожен день. Можливості немає, бо нам треба працювати вдома. Ніхто нас не чує і ніхто не хоче чути. Визвали, до нас виправили одного чоловіка, він в цих питаннях некомпетентний, він навіть не може бумажки нам виніс, показує, що там, які постановлення і все. Нам ті бумажки не треба, нам треба гроші, бумажки в кармані, щоб ми мали за що жити. Організатори кажуть, на мітинг зібралося близько 80 чоловік. З мітингувальниками спілкувався начальник управління з розвитку споживчого ринку Миколаївської міської ради Олександр Курляк. Його коментар ми записали телефоном. Є 5-й протокол облкомісії ТЕБ, техніка екологічної безпеки, надзвичайна ситуація, облдержадміністрації, яким припинено діяльність, ярмаркові заходи. Тому ця комісія, нагадую, обласна, може прийняти рішення про відновлення ярмаркових заходів. Але на сьогодні такого рішення не прийнято. Вони написали звернення, я так розумію, звернення до нас. Вони ходили в обласну адміністрацію, там написали звернення. Буде без звернення, розглянемо. Сьогодні представники платформи «Мрій дій» передали в обласну клінічну лікарню новий апарат штучної вентиляції легенів та монітор пацієнта. Медичне обладнання придбали за гроші, які миколаївці перераховували в організацію на благочинність. Це вже третій апарат штучної вентиляції легенів в обласній клінічній лікарні. Гроші на його придбання збирали на клаудфандинговій платформі «Мрій дій». Долучались до збору будь-якими сумами. Підприємство, де працює Христина Риманчук, перерахувало 60 тисяч гривень. Для громадян на даному місці може опинитись будь-хто, в тому числі і співробітник, і пересічний городянин міста. І, в принципі, це дуже така серйозна ініціатива, і кошти збирались не так, може, швидко, як хотілося би, але по факту дуже багато підприємств і простих громадян об'єдналися, додали своїх зусиль, і, як ми бачимо сьогодні, результат того вартий. Співзасновник організації «Мрій дій» Максим Брєвда говорить, отримали більше 550 платежів. Модель апарату в процесі придбання змінювали 3 рази. Щось змінювалось, і ми отримували спалах негативу. Буцімто ми робимо щось не те. Ніхто не розумів, що неможливо з самого початку забронювати, не маючи на це гроші. Адже ніхто не бронював, виробництво завантажене, з Китаю постачання зірвалось. Знаю, були випадки, коли не встигали вивезти обладнання з Китаю і анулювали контракт. Сума збору вийшла 606 тисяч. Це те, що стосується апарату. Окрім цього, в нас це був збір на засоби захисту більш ніж 350 тисяч. Ми виділили на закупівлю цих засобів. Обладнання нам обійшлось в 606 тисяч, а ринкова його вартість близько 800. Завдяки нашому постачальнику це обійшлося дешевше, адже це була благочинність. Організація «Мрій дій» передала обладнання на баланс лікарні через 2 місяці після оголошення збору коштів. Зараз все працює в тестовому режимі. Іскусственне легке, воно і приміняється для тестування апаратури штучної вентиляції легких. Ми його підключили для демонстрації роботи апарата в режимі по об'єму. Цей апарат необхідний для проведення вентиляції легенів пацієнтів з тяжкою дихальною недостатністю та інших патологій. Монітор же підходить для всіх пацієнтів. Цього обладнання катастрофічно не вистачає завжди у нашому відділенні.
Говорить, апарат легкий та компактний. Він включає в себе компресор, датчики, клапани та регулятор швидкості, з якою кисень подаватимуть в легені. Дуже важлива деталь – капнограф. На багатьох апаратах ШВЛ ця деталь не входить в комплектацію та коштує значну суму грошей. Має це бути обігрівач. Його обіцяли нам привезти через тиждень. Монітор, каже, універсальна річ для зчитування інформації про стан пацієнтів. Він вимірює тиск, пульс, насиченість крові киснем, частоту дихання, робить електрокардіограму тощо. 99 – це насичення кислородом крові. Це те, що саме перше, що змеряє при поступленні пацієнтів з тяжкою дихальною недостатністю, в тому числі при коронавірусі. Хворих на коронавірус в обласній лікарні немає, говорить головний лікар Петро Римар. Апарат штучної вентиляції легенів використовуватимуть в реанімаційному відділенні. До нас поступають хворі, які були з підозрою, з пневмоніями, які не зв'язані з коронавірусом. І ми якраз займаємося таким лікуванням по своїх відділеннях, і часто дуже вони якраз знаходяться в реанімації. Лікарня велика і необхідність цьому постійна. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. "63 вибухонебезпечних предмети знищили піротехніки аварійно-рятувального загону на Кінбурзькій косі. Роботи по розмінуванню акваторії Чорного моря в межах Кінбурнської коси розпочались 11 травня та тривали до сьогодні. Загалом з морського дна підняли 55 артилерійських снарядів різного калібру, 7 підривних зарядів та ФАП-50. Це фугасна авіабомба. Обстежили майже 3 гектари потенційно небезпечної площі. Всі знахідки транспортовано на сушу та знищено шляхом контрольованого підриву. До робіт залучалось 10 піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Дістають сміття з води, прибирають гілля та очерет суші. Міський пляж «Стрілка» готують до літнього сезону. Зараз тут на Стрілці відпочиваючих немає. Олексій прийшов купати водяних черв'яків для рибалки. Чоловік буває тут часто, занепокоєний станом пляжу. Я вважаю, земснаряд треба тут встановити, що намив сюди піску. І все, щоб для дітей була глибина нормальна та інше. Я так вважаю. Ось це все облагородити піском. Багато сміття, дуже багато. Банки, пляшки різні. Он скло трапляється. Ось бачите? До берега підходить човен з водолазами. Це бійці гірно-рятувального загону. Перевіряють обладнання, гідрокостюм, балон з киснем, ніж, страхувальний кінець для комунікації з тими, хто на суші. Все готово, водолаз йде у воду. Такі роботи тут проводять кілька разів на тиждень. Сміття потрапляє в воду не лише завдяки людям, а може й намиватися течією. Роботи вже майже на завершувальному етапі. Робилися проміри глибин, робиться паспорт пляжу, де очистка від каміння, скла та іншого мусору. Тут водолазна група працює. Сьогодні водолазна група працює з 3 чоловік. Завтра буде з 5 чоловік. Коли сезон офіційно відкриють, що заплановано на 1 червня, на узбережжі встановлять рятувальний піст, буйки тощо. Неподалік від Інгульського мосту почали розчищати чагарники, сухостій, очерет тощо. Туалет є і душ, он там, бачите? Он там є і те. Звісно, хотілося, щоб було більше. Але я повторюю, що за останні, навіть не знаю скільки років, ось тільки зараз, рік тому, минулого року, 2 роки тому менше, але вже десь 3 роки прибирають. Пляж «Стрілка» знаходиться на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». Про підготовку до літнього сезону телефоном розповіла директорка Вікторія Андрієвська. Коли був цей ураган, от вітер дуже великий, він дуже багато маслин повалив.
і вони просто з коренями їх виламав. І порослі много, дуже було багато. І ми всі ці дерева вирізали, корні викорчовували, вони торчали на піску, вирізали всю поросль. Камишники розросся аж сюди, під мостом був, все було заросше камишом. І все це вирізали, прибирали. Зараз вже йде, дещо вивозять, ще там багато вивозять, і все, що нарізали. Також тут косять траву, фарбують лавки, кабінки для перевдягання. Перед відкриттям пляжу увімкнуть літній душ. Всього в Миколаєві три офіційні міські пляжі. Стрілка в центральному районі, Прибій в Заводському і Чайка в Корабельному. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Інтерактивний музей відкрили сьогодні у Миколаївському академічному художньому російському драмтеатрі. Фотографії, костюми, театральні реквізити, документи, афіші тощо. Відтепер можна побачити та потримати в руках в інтерактивному музеї Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Ці речі були оформлені в колекцію працівниками театру. Їх почала збирати керівниця літературно-драматичної частини театру Марина Васильєва. Своїм найулюбленішим експонатом називає старе фото у гримерній. Експонатів дуже і дуже багато. І, на жаль, не всі експонати знайшли місце у цьому музеї, тому що збирала я їх більше 10 років, і не всі цікаві артефакти можна у такому маленькому приміщенні показати нашим відвідувачам, але час від часу наші музейні експозиції будуть оновлюватись. Відправною точкою вважається 1881 рік – рік побудови театру. Закінчується сьогодення. Найстарішою річчю в музеї вважають брошку, якою затискали сценарії. В музеї відвідувачам пропонується запустити старий патефон, приміряти костюми та послухати старі платівки з голосами співаків, які виступали на сцені театру. Точну кількість експонатів організатори не називають. Триває перепис речей. У театрі говорять не про відкриття музею, а про відновлення. З 1973 по 1987 рік вже існувала експозиція, втім більша частина експонатів була втрачена. Ми звертаємося до городян, є можливість долучитися до створення музею, може якось якась архівна програмка, може якась об'єкт, артефакт, міліч, була Огонь Догановська в нашому театрі, такі постаті відомі. І більшість об'єктів, які унікальні, будуть ще створюватися. Це лише початок відновлення діяльності нашого музею. Працюватиме музей з вівторка по неділю, попередній запис телефоном, з дотриманням усіх карантинних норм. Мінімальна кількість відвідувачів – 4 особи, максимальна – не більше 10. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вдалого вечора. Бережіть себе.